замість того, щоб донатити гроші комусь іншому, ми вирішили використовувати власні таланти, власні можливості, зв'язки, свої власні фінанси на те, щоб організувати власну організацію. Марина Боговіна з Хмельниччини, яка близько 10 років живе в Норвегії, так розповідає про створення в перші дні повномасштабного вторгнення благодійного фонду «Допомога вільній Україні». Буквально за перші дні ми змогли зібрати близько 5 мільйонів гривень. І вже через тиждень перша вантажівка була в Україні. Туди поклали теплий військовий одяг, спальники, рюкзаки та дрони. Протягом року, за словами Марини Буговіної, також відправили до України дитячі речі, спорядження та генератори. Від початку війни в Україні ми зібрали приблизно 29 мільйонів гривень, плюс багато чого ми також отримали безкоштовно від деяких організацій. Тісно співпрацюємо з усіма партнерами, волонтерами, щоб впевнити, що усі речі, які ми передаємо, йдуть на фронт або йдуть до тих військових частин, які їх просять, що дитячі речі йдуть до дітей, нічого не зникає по дорозі. Минулого місяця одна з військових частин Хмельниччини отримала від благодійників евакуаційний автомобіль. Евакуатор був наданий найбільшою в Норвегії компанією з евакуювання автомобілів. І ми їм дуже вдячні за це. Вони також донатили гроші раніше, але зараз вони побачили, що є потреба також в такого типу автомобілях, і вони вже збирають кошти, щоб надати ще один такий автомобіль. Автомобіль – це один із основних засобів на фронті, який підвищує ефективність виконання завдань за призначенням. Але на війні автомобіль – це також і своєрідний витратний матеріал, тому що вони досить часто ламаються через те, що потрапляють під обстріли. І виникає нагальна потреба у своєчасній евакуації техніки, яка була пошкоджена в районах ведення бойових дій. У цій військовій частині це перший такий автомобіль. Ніяких додаткових навчань щодо його опанування не потрібно. Будь-який водій із посвідченням водія категорії С здатен керувати даним транспортним засобом. У січні благодійники відправили для воїнів ЗСУ два автомобілі-пікапи. Так, каже Марина Боговіна, дякують захисникам України і будуть продовжувати це робити. Кошти збирати не завжди легко, але підтримка українців за кордоном вона величезна. І коли ми просимо нам щось продати за собівартістю або допомогти дати знижку, майже усі, кому питаємо, ідуть на зустріч. Ярослава Антошевська, Суспільне новини, Хмельницький.